В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян, вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Одеські мерії раптово перейнялися будівництвом нового палацу спорту. На сесію міської ради планується винести питання санаторіїв Молдова і Червоні Зорі з подальшою забудовою територій. В центрі міста були по-варварськи знищені декілька акацій. В Україні відзначили День вишиванки. Одеські правоохоронці в честь свята провели патріотичну акцію. Ситуація, яка склалася сьогодні в Одесі стосовно літнього театру, обговорювалася в Києві. Громадський активіст, голова громадської організації «Мрій та дій» Тетяна Петракевич на брифінгу у Верховній Раді підняла питання незаконної забудови літнього театру. Сьогодні в Верховній Раді пройшли брифінги, в тому числі брифінг з моїм участям по вопросу незаконних дій на території літнього театру. Как уже на протяжении последнего месяца мы каждый день говорим о том, что то, что происходит на территории летнего театра, не имеет ничего общего с законом, так и здесь. Сегодня мы об этом говорили, обращались к депутатам Верховной Рады Украины, снова к Министерству культуры и Министерству внутренних дел. Также я сегодня обратилась к новоизбранному президенту Украины Владимиру Зеленскому с просьбой трудопись ситуацию сразу после его офіційного вступу на пост президента, і ми дуже сподіваємося, що це станеться, і все ж таки одесити переможуть ту злочинну владу, яка вже протягом 5 років встановлена і діє на території Одеси. І ми повернемо літній театр в власність громади, і там буде те, що вирішать одесити, а не якісь бізнес-партнери Геннадія Труханова. В Одеській мерії раптово перейнялися будівництвом палацу спорту, тому що той, який в Одесі є, вже ніяк не влаштовує міську владу. Саме це питання стало єдиним на порядку денному позачергового засідання виконавчого комітету. В Одесі дуже неочікувано відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Причому воно було не тільки несподіваним, але й стрімким. Раптом напередодні з'явилося оголошення про засідання виконкому. На порядку денному лише одне питання, за те яке? Про будівництво в Одесі палацу спорту. Як, запитаєте ви, у нас же є палац спорту? Є, але міського немає. Тобто той, який є, обласного підпорядкування. А нам потрібен наш міський палац спорту прямо в районі аеропорту. Чому він так терміново знадобився? Ну як же, напередодні зміни влади держави. В особі Кабміну взяла та і вирішила дати Одесі на даний проект деяку суму грошей. Йдеться приблизно про 400 мільйонів гривень. А раз дають, як то кажуть, треба брати, поки не почалося. І ось тут, звичайно, маса питань виникає. Ну, я так думаю, що це срочно зв'язано з тим, що з'явилася якась можливість виділення средств із державного бюджету, якийсь з'явився, я так розумію, контакт. Какая-то возможность. Конечно, допустим, я понимаю, что если есть такая возможность получить сотни миллионов гривен из государственного бюджета, конечно, использовать, не использовать глупо. Другое дело, вот так быстро, очень оперативно, не всегда оно все получается эффективно, чтобы не были набиты какие-то очередные шишки, которые там могут еще перерасти в какие-то уголовные дела. Саме засідання довго не починалося. Як повідомив Геннадій Труханов, потрібно було ще декілька хвилиночок обговорити деякі деталі з профільним міністерством. Вибачаємось, нам треба ще декілька хвилин, майже 30 хвилин, для того, щоб уточнити деякі рішення по даному спілкому, неочередному. Тому просимо набратися терпіння, хто і подождати. Я думаю, в течение 30 минут мы там выясним некоторые вопросы. Нам нужно связаться с министерством соответствующим, уточнить еще некоторые вопросы. Після двох годин дня засідання все ж таки продовжилося. Отже, нам, тобто мерії, дуже потрібна городська спортивна арена. Пам'ятаєте, ми хотіли брати участь в проведенні Євробачення, але не змогли. А все тому, що у нас палацу спорту не було. А тепер буде, але вже без Євробачення. Нас інтересует любая копейка, яку ми привлечем в город. Сегодня мы говорим о том, что мы хотим, если у нас получится завести в город 400, это предварительные цифры, и к ним не надо привязываться, 400, вот только предварительно, примерно 480 миллионов государственных денег, ну чуть меньше там, забычи там 48 миллионов, в которые мы 10% должны участвовать, ну порядка там 420, чуть больше миллионов. Я думаю, что это
абсолютный успех для нас, для всех. Что касается зеленой полосы, да, нас она тоже волнует. И при выборе места мы понимали все риски. Все риски и всю ответственность. Конечно, и говорим о том, что компенсационная высадка, все это дело, конечно, поверьте, что никто здесь не варвары сидят, которые хотят что-то спилить все деревья и построить бетонное здание. Вы понимаете, сколько, на какой функционал и насколько оно нужное и полезное для города. Что касается авиаруха, что касается безопасности полетов и что касается соответствия с генеральным планом, также комиссия, которая работала в течение года, все эти вопросы проверяла. А чи знаєте, як назло напрошується аналогія з іншим грандіозним проєктом мерії – Євромерії? Нам тоді теж розповідали, як буде все і всім добре, як тільки ми за 185 мільйонів купимо зруйнований завод. Я думаю, що, в принципі, було б удобно, якщо б провели якесь широке мероприятие, все-таки розказали, що промовили і як. Тому що сараєподобний дворець спорту, вряд ли він украсить город Одесу, навіть в тому місці, де його сьогодні розположили. Поэтому и что же сделает? Украсит. И, скажем, вы хоккей вспомнили, но я думаю, что в презентации не прозвучало то, что там будет, по крайней мере, можно, возможность устройства ледовой арены. Поэтому, знаете, как, может быть, хотелось бы хотя бы, чтобы больше рассказали сегодня, чтобы знать, чтобы это не было какой-то, ну, не, если не авантюрой, то вот таким, а довольно рискованным проектом в попытке получить государственные деньги. Я думаю, что мы один раз уже пытались там получить деньги от Евросоюза, не получили. И даже не получили ответа, почему мы их не получили, когда шла речь о европейской мэрии, так называемой. Поэтому я думаю, что в принципе как бы... Вы, Евгений, ходите на заседание, судебные заседания, мы там все подробно рассказали. Если бы те я думаю, что... милиционеры или детективы не вмешались в это, мы бы все получили. А когда арестованы счета, арестованы деньги и все остальное, то мы ничего не получим, а потеряем. А если бы никто не вмешивался, поверьте мне, получили бы и деньги, и все бы было у нас хорошо. А у нас и так все хорошо, несмотря на те козни, которые нам строят. За умовами Кабміну, міська влада повинна вкласти будівництво об'єкту не менше 10% вартості проєкту. Проєкту, якого, нагадаємо, все ще не існує в природі. А значить, необхідно буде внести зміни до відповідних статей бюджетних витрат, які, як ви розумієте, не були передбачені. А для цього треба скликати позачергову сесію. Втім, коли мова йде про такі величезні гроші, що наостанок звалилися від влади на нашого голову, за рішенням депутатської більшості справа не встане. Вже на наступний день призначено позачергову сесію міської ради. На сесію міської ради планується винести питання санаторіїв Молдова та Червоні Зорі з подальшою забудовою території. Як відомо, спроби протягнути ці рішення робилися неодноразово. І цілком можливо, на цей раз цільове призначення рекреаційної землі все ж таки буде змінено, і одесити втратять ще частину своєї прибережної зони. В Одесі відбулося засідання суду за апеляцією на рішення про зміну рекреаційного назначення землі колишнього санаторію «Червоні зорі». Як відомо, там довгий час тривала боротьба між «Укрпрофоздоровницею» та компанією-забудовником, у якій були свої плани на дану землю. В результаті перемогла якраз компанія-забудовник. В апеляції «Укрпрофоздоровниці» було відмовлено. Цікаво, що дане рішення суду навряд чи можна назвати несподіваним, тому що напередодні в одеських ЗМІ з'явилася інформація про те, що вже на найближчу сесію міської ради планується винести рішення по санаторіям «Червоні зорі» та «Молдова». І один, і інший знаходяться в рекреаційній зоні в Аркадії та на 9-й станції Великого Фонтану. І територія обох колишніх оздоровниць чекає висотна забудова. Ось що пише видання Українська служба інформації. Цитуємо. Так, територію 4,6 гектарів санаторія «Молдова» планують відвести фірмі ООО «Макт Груп» з кіпрськими корнями, а в цільовому назначенні указано для експлуатації обслуговування нежилих зданий санаторія з поміщеннями торгового назначення і общественного питання. На стадії оформлення документації цільове назначення поміняють на висотну застройку. Кстати, фірма-контролер, владельця санаторія «Синвілія Інвест Україна» з уставним фондом в 5 тисяч гривень була создана 11 місяців назад накануні оформлення документації. Фірма зареєстрована на Кіпрі. Интересно, что с просьбой снять вопрос обращалось даже консульство Республики Молдова, но в мэрии не обратили на это внимание, дав старт отведению земли. Вопрос на минувшей сессии сняли с повестки дня накануне выборов президента. Еще один санаторный вопрос – очередная попытка отведения земли санатория «Красные зори» для ООО «Woodlife Invest» по адресу Бернардаци 4/6. Участок площадью 3,5 гектаров находится в уникальном месте, мемориальном для Одессы. Там есть множество захоронений выдающихся одесситов, а также ряд памятников архитектуры. На
На часть із них уже утверджена охранна документація. Кінець цитати. Втім, навіть охоронна грамота в даному випадку не допомогла. І міська рада абсолютно не проти забудови ЗОР. Що, однак, не дивно, бо коли мова йде про ласий шматок прибережного пирогу, наші пани з мері відрізняються особливою ненажерливістю. Четверо підлітків вчинили погром на трасі здоров'я, вступивши в нерівний бій з сміттєвими баками і камерами відеоспостереження. Близько 2:00 ночі від Аркадійської алеї і далі по трасі здоров'я хулігани перевертали урни і розкидали сміття. Але, помітивши відеокамери, вирішили розбити їх, наївно вважаючи, що таким чином про їх нічне захоплююче заняття ніхто не дізнається. Атакувавши камери камінням, піском і брудом, близько 3:00 ночі вони закінчили свою прогулянку по трасі здоров'я. Найближчим часом цим відважним хлопцям доведеться дізнатися, що таке матеріальний збиток і якого розміру він буває. В Одесі продовжують знищувати дерева. У центрі міста були по-варварськи вирубані кілька акацій – символ Одеси. Колись наші пращури прийшли на цю землю і побудували прекрасне зелене місто – Одесу. Та навіть вони уявити не могли, що їх деякі нащадки захочуть все повернути назад. Колись кожне дерево в нашому місті було на вагу золота. Сьогодні воно нічого не коштує, тому що є більш важливі речі, такі як кафе, парковка та інше. Зелені насадження безкарно знищуються. І ось свіжий приклад на вулиці Троїцькій – вирубали 2 здорові акації. Їм би жити і жити, і радувати одеситів. Хтось вирішив, що парковка важливіша. В Україні 16 травня відзначають День вишиванки, в орнаменті якої, як вважають, укладений код нації. По-своєму відсвяткували День вишиванки одеські правоохоронці. Біля пам'ятнику Дюку, де Рішельє, співробітники поліції та Національної гвардії провели патріотичну акцію. Цікавою акцією відзначили День української вишиванки одеські поліцейські та нацгвардейці. Біля пам'ятника Дюку були розставлені службові та патрульні автомобілі, причому правоохоронці постаралися їх розставити так, щоб ці нагадували обриси величезної сорочки. Сорочка вийшла трохи дивної форми, але, як всі ми знаємо, головне не форма, а зміст. А він вийшов, на думку правоохоронців, дуже патріотичним. Особливо після того, як під звуки державного гімну у авто були включені мигалки, що, як вважають учасники акції, символізувало різнокольоровий національний орнамент. Більше 500 заявок було подано від юних художників на традиційний конкурс дитячого малюнка «Великодне сяйво», який відбувся за підтримки Одеської обласної ради миру і Одеської єпархії. 24-й рік поспіль експозиція відкривається в художній галереї Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря. Майже чверть століття в міській художній галереї проводяться виставки дитячого малюнка «Різдвяна зірка», «Діти малюють світ», «Великоднє сяйво». Як розповідають творці таких свят дитячої творчості, члени Одеської обласної ради миру, настоятелька Свято-Архангела Михайлівського жіночого монастиря ігуменя Серафіма, і в цьому році в Великодні дні надійшло понад 500 заявок від юних художників від 4 до 18 років з різних країн світу. Критерії відбору сурові, але члени журі не перестають дивуватися різноманітності талантів. А тому при серйозному відборі ставлені до юних живописців саме лояльне і добре. За 24 роки вже багато з них стали художниками, народними художниками, багато вже прославились, але перші проби вони давали іменно тут, на цій виставці, отримували дипломи. Тому я думаю, що заслуга нашого президії, члена президії обласної ради миру Галини Лєкарів-Нікітіної, члена спілки художників, яка ініціатор, яка безсмінний голова, яка весь час передивляється тисячі малюнків і відбирає кращі. І ви бачите, яка гарна сьогодні експозиція, і наскільки люди, наскільки діти всі раді і їх батьки. Ще при початку будівництва монастиря ігуменю Серафімою було задумано розташування тут художньої галереї. Так і вийшло. І нагородний фонд, і підтримка деяких молодих художників сьогодні виходять з обителі. Пасхальний сад, Едем. Вот місце, де ми всі зараз з вами знаходимося. Ви посмотрите, воістину, як прекрасен этот мир. І каждый із маленьких авторів творец этого мира. Наверное, мы должны сделать все, и епархия, областной совет мира, и общественность, и папы, и мамы, и наши школы, и наши международные сообщества, которые участвуют вместе с советом мира в таких проектах.
мы все вместе должны делать все, чтобы мир для детей оставался вот таким вот красочным, светлым, ярким, добрым, любимым. Объединим наши усилия. Мы взрослые. Давайте возьмемся за руки, друзья, и поможем нашим детям сохранить этот мир первозданным, прекрасным и чистым. Жесткое жюри, высокопрофессиональное. Так что все по-взрослому. Виставка «Пасхальне сяйво» буде працювати до кінця травня. Наші постановин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою kruk.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про усе важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 17 травня в Одесі мінлива хмарність, короткочасний дощ. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 14-16 тепла, в день 23-25 градусів тепла.